Ми приїхали до Обухівки, бо тут земельні війни. Нас зустрів громадський активіст Сергій Шляхов. За його словами, нинішня влада незаконно роздає землі по всьому селу. Розподіляє навіть берегову лінію вздовж річки Оріль. Конкретних цифр немає, тому що у місцевої адміністрації з документами повне відсутствие йде. Тобто є виділена земля, є невиділена земля. От вони... Поки була можливість, все це діло продавали. Йдемо до селищної ради, аби запитати у представників влади, чи правда все, що їм закидають громадські активісти. На місці заступник голови. Він відповідає на питання гостей та каже, землю розподіляють на законних підставах. Та за його словами, головна проблема в тому, що в селищі все ще немає генерального плану, бо його розробка селищній раді не по кишені. Та нема такого, нічого не робилося, ні план розвитку, ні планів ніяких, ні плану зонування. Чому ми почали цю роботу робити? В інституті землеустрою я був з директором особисто балакав. Вони, в їх є ліцензія на виготовлення має встановлення, теж це десь порядка 400 тисяч. Молода дівчинка нова, ми з нею общалися, десь теж ще 400 тисяч. Ну, після того, як буде генеральний план, вона так не сказала. Правильно? Це зрозуміло, але ви кажете, що всі питання 2015 року тягнуться. Так, вони тягнуться. Активісти із представниками влади вирушають на берег річки Оріль. Там земельну ділянку готують під будівництво. У нас конфліктна ситуація по земельному участку якому із цих всіх? От ці. Вони написали в прокуратуру на всі, правильно? І по глухому 20, там не знаю, хто їм так. Ну от публічна кадастрова карта. Ну от ці, вони 8 лежать, так. От ці 2, 4, 6, 8. Вирили ров. Там стоит насос, то есть это для подачи воды. Соответственно, была нарушена структура реки. Будет заболочивание, у нас и так все речки цветут. Территорию они под себя, вот сразу начинает камыш косить, деревья, песок вот вы завезли, уже видите себе под пляж. Потом огородят забор, и людям доступ будет перекрыт. Активісти планують звернутися до правоохоронців за роз'ясненнями щодо розподілу земель в Обухівці. Аліна Мирко, Олександр Петров, Open News, телеканал «Відкритий».